Козину міні-ферму організувала подружжя москаленків на Черкащині. Пенсіонери переїхали з Маріуполя ще до повномасштабного вторгнення і взялися втілювати давню мрію. Тепер мають стадо із 30 кіз та виробляють кілька видів сирів. Лілія ставить на стіл сири власного виробництва. Це бринза, рікота та кілька видів напівтвердих. Козівництвом та сироварінням жінка захопилася після переїзду на Черкащину з Маріуполя. Разом з чоловіком придбали будинок у невеликому селі ще до повномасштабного вторгнення. Наш дом, він на лівому берегу і ближче к окраїні. Наш будинок на лівому березі і ближче до околиці тієї, яка до Росії. Ось ці всі вибухи, прильоти, бомбардування – все чути і видно. І страшно. Давно думали, щоби кудись переїхати, а ось ці події, вони підштовхнули, що ми пришвидшилися. Поки господиня пригощає сиром, із лісової прогулянки повертаються кози. У супроводі вівчарки Ради та чоловіка Лілії вони спочатку відновлюють водний баланс. Потім три десятки кіз слухняно йдуть за Юрієм на пасовище. У них вже звичка. Кози уважно спостерігають за гостями, але від режиму не відхиляються. За розкладом у них легкий бранч під весняним сонечком. Щойно кози вмощуються відпочивати. У господарів є трохи вільного часу. Утримання дійного стада, кажуть, це фактично цілодобова робота. Дойка тільки 4 години. Доїння тільки 4 години, плюс гуляння з козами ще 4 години. Разом 8 годин повноцінний робочий день. Це щодня без свят. Переробити молоко, сири зробити, плюс реалізація. Коли починали свою справу, подружжя мало лише теоретичні знання. Не вміли навіть доїти кіз. Навчила обох сусідка. Ще до того, як ми переїхали, я вже забронювала собі 2 дійні кози і 2 козенятка. Самі ще не влаштувалися, але кози вже приїхали до нас. Ми на 100% городські жителі і... Не вміли нічого. Поступово отара збільшувалася, і цьогоріч подружжя має ще 6 маленьких козенят. Зростають вони біля матерів. Коли козеня росте під козою, воно росте міцніше. Воно раніше вчиться їсти те, що їсть його мама. Молоко воно отримує завжди тої температури і стільки, скільки йому треба. На одну козу, окрім основного корму, треба ще з півтонни сіна на рік. Тому подружжя планує згодом скоротити поголів'я, бо попиту на молочні продукти із козиного молока небагато. Але усім, хто вагається, чи варто втілювати в життя свою давню мрію, радять діяти. В постійному тонусі держать. Постійному тонусі тримають, старіти ніколи. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».